Говоритимемо про те, що відбувається на фронті, зокрема на Покровському напрямку. Генштаб називає його одним з найгарячіших. Отже, долучаємо до розмови Романа Бугайова, старшого офіцера реактивної артилерійської батареї 47-ї бригади. Пане Романе, добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю, студія, вітаю, Україна. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на тому напрямку, де служите ви і ваші побратими по сестри? На нашому напрямку в зоні відповідальності 47-ї бригади ситуація залишається складною. Противник поповнив свої резерви, продовжує штурмові дії, і ми по можливості знищуємо їх. Єдине те, що штурмові дії відбуваються постійно. Це і вдень, і вночі. І наш напрямок потребує особливої уваги з точки зору забезпечення боєприпасів та засобів ураження. Тому зараз також з усім противник застосовує БПЛА активно. Нам потрібно більше РЕБУ, більше протидії, засобів протидії цьому новому озброєнню, котре ми також активно застосовуємо проти москаля. Угу. Пане Романе, а скажіть, ви сказали, що потрібно, а можете трошечки розказати, артилерійська батарея, вона що, прикриває піхоту? Які ваші завдання там? Що ви робите на лінії фронту? Задача нашої батареї – це загальнобригадна вогнева підтримка. Тобто ми знищуємо на рівні бригади, знищуємо особовий склад, знищуємо вогневі точки, скупчення ворога, техніку, легко броньовану, не броньовану. Тобто це більш такий бригадний рівень. Якщо батарею взяти, да і в принципі зараз вся бригада, вся артилерія бригади задіяна, залучена на знищення противника. Як тільки зараз спостерігається зменшення активності застосування техніки противником. Вони просто-напросто не застосовують її, бо коли колони на наш напрямок заходять, то силами артилерії, силами БПЛА ми їх спільно знищуємо. Тому зараз в основному йдуть штурми піхоти, і от якраз наше цільове залучення – це велике скупчення піхоти, котре ми знищуємо. Угу. А скажіть, будь ласка, сьогодні ваші колеги з 110-ї бригади збили сушку російську, російський Су-25. Я так розумію, що це той літак, який не тільки позиції цієї бригади, так би мовити, кошмарив. Який ефект для себе очікуєте від того, що трошки їх приземлили, окупантів? Чесно кажучи, ми помітили полегшення. Зараз, якщо вийти на відкриту місцевість, ми чуємо меншу кількість кабів. Тобто для відрізку фронту ми дуже вдячні хлопцям зі 110-ї бригади, котрі змогли знищити авіацію, бо тим самим всім нам легше буде. Угу. Дай Боже. Пане Романе, дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що захищаєте нас, даєте нам можливість в тилу більш-менш мирно працювати, більш-менш спокійно. Спасибі. Роман Бугайов, старший офіцер реактивної артилерійської батареї 47-ї бригади, служить на Покровському напрямку, був гостем цієї години, розповів про ситуацію. Так.